Ситуация с вывозом мусора во Львове критическая. Контейнеры переполнены. Около 50 фур стоят на штрафплощадках в различных областях. Об этом сегодня заявил мэр этого города Андрей Садовой. Сейчас во Львове собралось около 1000 тонн отходов. И каждый день их количество увеличивается еще на 500 тонн. По словам Садового, перевозчики заявили, что не могут вывозить мусор за пределы области, поскольку машины просто не возвращаются. На сьогоднішній день більше 1000 тонн відходів не вивезено зі Львова, 257 майданчиків є переповнені. Всі машини, які сьогодні транспортують відходи за межі Львівської області, є заблоковані. Це приблизно 50 машин по Україні. Я, правда, не знаю, кому в голову прийшла така думка одночасно блокувати всі машини, які везуть сміття зі Львова по Україні.